Вітаю, я Валерія Семичихіна. Ще декілька років тому я була студенткою Приазовського державного технічного університету. Сьогодні я хочу привітати його з днем народження. Бажаю добрих студентів, натхнення викладачам і також, щоб цей вуз був і відзначив і 100 років, і 120, і 150. А ще хочу додати, що моїй кафедрі нині 25 років, також як і мені. Саме тому, мабуть, я там і вчилася. Усім всього найкращого. Я вас дуже люблю та за вами сумую.